люди давно скучили за гарними заходами. І на 8-му причалі останній раз джазовий концерт великий ми робили в 21-му році, в червні. Це був джазовий фестиваль дводенний. Сьогодні грають солісти перформанс біг-бенду. Сергій Чепеленко – гітара, Юрій Руль – саксофон, Володимир Алексєєв – фортепіано і Мері Ел – вокал. Сьогоднішній концерт для міста Миколаєва дуже потрібно. По-перше, тому що воно тільки нагадує та підкреслює, що життя продовжується, незважаючи ні на що. Це проява такого оптимізму миколаївців, який під час війни особливо потрібен для всіх нас. Організував. Це дуже об'єднує, дуже підбадьорює і заряджає нас. І мені подобається те, що він щоразу повторює, що це все завдяки ЗСУ і завдяки нашим хлопцям, які нас захищають. Наші враження, неймовірна атмосфера, неймовірний закат, музика. Прекрасне враження. Ми вперше побували на такому заході. Це дуже цікаво, яскраві емоції, дуже феєрично. І здається, що нам цей момент запам'ятається дуже надовго. It's